Зараз у нас вже йде діло до травневого меду. Що треба зробити, щоб отримати дійсно гарний акацієвий мед? Зараз я вам розкажу і покажу. Для того, щоб отримати гарний акацієвий мед, по-перше, треба припинити всі підкормки. Тим, хто кормив цукром, скажу, не корміть більше цукром. Тим, хто кормив старим медом, також скажу, хватить уже кормить старим медом. По-друге, треба прибрати із вулика всі рамки зі старим медом. Можна залишити тільки ті рамочки, де такі невеличкі його шматочки, п'ятачки такі. Всі інші ми з вулика прибираємо. Якщо сім'я слабенька, залишаємо ту кількість рамок, яка є. Якщо сім'я сильна, можна додати трішки пустих рамок. Але небагато. Цю рамочку, що я клав зверху, можна поставити також в гніздо, тому що тут я вже бачу набризки свіжого меду, і з цієї сторони я вже бачу, що матка зачервила. Зачервила дуже гарно. А он подивіться, скільки вже нагатили пилку на цей час. Ну, я майже всі рамки медові звідсіля прибирав і раніше. Замість них я поклав зверху одну повномедну, яку вони вже вибрали. І матка там навіть вже й зачервила. А тут зараз у нас тільки закритий, відкритий розпліт. Дуже гарний. Брав я недавно бджолопакети, то бджолопакети набагато гірше, ніж навіть така середненька сім'я. Ця сім'я в мене не сильна, а така середненька. Бачимо, що дуже багато вже закритого розпліду. Ах, собака! Якщо ви ставили полоски від кліща, то слід їх вже прибирати з вулика. Вони вже там не потрібні. Ось тут ми вже бачимо, що навіть потягнули язика. Значить, цій сім'ї місця мало. Треба їм додати, ну ще пару рамочок пустих можна кинути. Цей язик ми прибираємо. Він тут не треба. Оп. Тільки прибирати треба трішки акуратніше. Не так, як я. І так, як у нас язик був тут, ось сюди з краю можна поставити ще одну пусту рамку, і за нею можна одну пусту рамку. Ось така гарненька рамочка ми поставимо. Раз. І ще одну поставимо через одну. А, що ж ти робиш, собака? На цьому кабздець, сім'ю закриваємо, до травневого меду можна її не турбувати. О, бджолині боги, пошліть мені в кожен вулик хоч по 20 кіло акацій. Сьогодні я встав раненько, працював сильненько, та так, що навіть вже зголоднів. Так що з цього язика можна заточити трутняка. Ось так. Чпок.
Насправді це є делікатес. Дуже багатий мікроелементами. Поживними речовинами. На смак схожий на молоко, тільки не таке солодке. Таке дуже смачний трутняк. Дехто просить, продай трутняка. А я кажу, ні, самому потрібен. А коштує він дуже дорого в деяких салонах. А тут шара. Ось яке. Зараз у нас вже йде діло до травневого меду. Що треба зробити, щоб... Для тих, хто кормив. Ан, подивіться, скільки вже нагатили пильці пилку. До речі, це коштує...